Канада підтвердила участь у Кримській платформі. Про це розповів посол України в Канаді Андрій Шевченко. У вересні там мають відбутися дочасні парламентські вибори. І через це присутність високопоставлених канадських політиків на саміті була під питанням. Канаді під час виборчої кампанії заборонена участь політиків, які балотуються у міжнародних заходах. Але з'явилося офіційне підтвердження, що від Канади буде високе представництво. Канада направляє до нас спікера Сенату Джорджа Ф'юрі. Під час виборчої кампанії та до формування нового уряду це найвища політична посада в країні. Дякуємо за високий рівень і за реальну, недекоративну підтримку нашої боротьби. Відкриття саміту Кримської платформи відбудеться у Києві 23 серпня. Про участь в ньому вже заявили 42 країни. Вони зберуться в Україні для того, щоб підписати декларацію про спільні домовленості та наміри по деокупації Кримського півострова. Минулого тижня МЗС України запустило офіційний сайт платформи. Там можна буде дізнатися найактуальнішу інформацію про Кримську платформу, яка постійно оновлюватиметься. Зокрема, щодо пріоритетних напрямків – політики невизнання, санкції і безпека, захист прав людини, екологічні та економічні наслідки російської окупації Криму. Згодом з'являться версії іншими мовами. Портал має кілька розділів: Крим до окупації, Крим в окупації, Кримська платформа, експертна мережа Кримської платформи та, власне, розділ саміту Кримської платформи.